Розвиток прикордонної інфраструктури – така мета робочого візиту словацької делегації в Закарпаття. Під час зустрічі обговорили подальшу співпрацю в цьому напрямку України та Словаччини. Так йшлося про розбудову діючого пункту пропуску Ужгород-Вишня-Немецьке. Цей рік вже виділено Кабінетом міністрів 127 мільйонів гривень на те, щоб була завершена повна реконструкція пункту пропуску Ужгород-Вишня-Німецьке. Це повна сума фінансування, яка для цього необхідна. Роботу буде завершувати митниця, але під постійним контролем адміністрації, тому що завдання щодо завершення цих робіт поставив президент України. До вересня цього року реконструкція буде завершена. Зі словацької сторони плануємо як документальну, так і технічну підготовку. До кінця серпня цього року буде закуплена та інстальована нова рентген-система. У планах збільшення чисельності працівників пункту пропуску на 40 осіб. Також розширять зону для особистого перетину громадян та побудують новий термінал для автобусів і великий термінал для габаритного транспорту. Це сприятиме зменшенню черг на кордоні та на об'їзній дорозі Ужгорода, де часто кілометрові затори каміонів. Тому вирішення питання саме на часі. Не оминули увагою також створення умов для водіїв. Обговорили перспективу відкриття нового пункту пропуску Соломонова-Чиєрна. Дуже важливо, що як з боку України, так і з боку Словаччини в цьому році заплановано фінансування робіт щодо розширення пункту Ужгород-Вишня-Німецьке. І є чітке порозуміння між сторонами щодо подальшого руху. Реалізація цих завдань – один з пріоритетів для словацької митниці, підтвердив президент фінансової адміністрації Словацької Республіки Іржі Жежулка. Тому буде сприяння з боку Словаччини. Крім того, уряд країни анонсував будівництво нової автомагістралі D1. Це означає, що зараз ми знаходимося на фазі 1, тобто проект уже на столі, іде підготовка до фінансування. Після, звичайно, ми переходимо до фази 2. Розбудова прикордонної інфраструктури під особливим контролем і уряду та президента України. Адже українсько-словацька співпраця стратегічно важлива для обох країн.